Дякую, колеги. Дійсно, жорсткий напад посеред біла дня у 19-й годині стався у Суворівському районі на вулиці Семена Полія. Конфлікт розпочався ще у маршрутному таксі. Дівчина розпочала цей конфлікт і після цього на вулиці вже напала на групу молодих людей, скоїла напад і залишила в них пошкодження, травми. Поруч із нами постраждала від цього нападу. Анастасія, розкажіть, будь ласка, з чого все розпочалося і як саме напала на вас ця особа? Здравствуйте. Ми, значить, їхали в маршрутці, просто передавали 20 гривень за двоих. Моя подруга віддала гроші водителю, і він дав здачі 7 гривень. Вона говорить: «Извините, ви дали здачу неправильно». А он, наверное, подумал, что, может, не додал или что, и начал на нее кричать. Она говорит: «Не кричите, пожалуйста, я имею в виду, что вы передали 1 гривну». И тут стояла какая-то женщина и говорит: «Почему не кричать? Как ты вообще разговариваешь? Ты вообще не имеешь права такое говорить, ты еще маленькая». Ну и начала выражаться нецензурной лексикой. Потом она начала нам угрожать и говорить, что вот если мы сейчас выйдем и выживем, то это будет хорошо, значит, нам повезло. Ну, мы вообще не восприняли эту как бы фразу никак. И выходим с маршрутки, она еще ехала с каким-то цветком. Она выходит, ставит этот цветок и просто нападает на нас и начинает каждого из нас бить по очереди. Є відеозапис, докази, які ви самі робили. Так. Це сталося тут, на місці зупинка вулиці Висоцького, так? Тут ми бачимо каміння, які вони також на відео можна побачити, як вона бере до рук, кидає вас. Які саме були пошкодження? Хто вашої подруги, які ще пошкодження зафіксували? І взагалі, як відбувався сам конфлікт на вулиці? Можете більш детально цю ситуацію описати? Да, я стояла вообще в стороне, получается, когда мы вышли, только подруга с другом стояли как бы сплоченно, я стояла в стороне. Она увидела меня, я поняла, что она сейчас будет идти ко мне, подняла руку, и она в этот момент просто ударила меня в грудь с кулака. Потом я отошла, друг начал защищаться, а потом она ударила подругу, и у нее каким-то образом выпала пломба на переднем зубе. Потом начала бить друга очень сильно и ногами, и руками, после чего она взяла просто бутылку, я уже тогда отключила просто видео, потому что она начала бежать за другом и просто одну бутылку кинула ему в спину, а вторую разбила и вот этим горлышком бежала за ним. Тогда я побежала к людям и начала кричать: «Помогите, пожалуйста». И после того, когда она увидела, что я побежала к людям, выбросила это горлышко и уже убежала в сторону Высоцкого. Які подальші дії? Ви написали заяву у правоохоронні органи. Що вам там повідомили? Чи внесли вже справу в ЄРДР? Чи є слідчий? Да, я написала тільки що заявлення. Мені сказали, щоб завтра підійти к участковому нашому, і він должен уже розслідувати це діло. Тобто я йому должна скинути це відео, доказательства, і сказали, що постараються допомогти. Будемо слідкувати. Отже, давайте підсумуємо. Цей напад стався у неділю, 25 квітня, у 19 годині 30 хвилин. Наступного дня було написано заяву до поліції, до Суворівського відділу поліції. Оперативний штаб бере цю ситуацію під контроль. Ми будемо шукати ще очевидців ситуації. Є відеодокази цього нападу. Ми ще поїдемо на кінцеву зупинку 168 маршруту, в якому саме і розпочався цей конфлікт. Будемо спілкуватися з водіями і будемо намагатися знайти все ж таки цю особу, щоб такі ситуації вони все менше відбувалися, щоб взагалі їх не було. Саме для цього потрібно довести ситуацію до оперативний штаб Одеса Лайф.